Ремонт сервопривода Peugeot 307 двохзонний клімат-контроль. Моторчик працює, шестерня на моторчику абсолютно ціленька. Ну от шестерня приводу самої заслонки являється одним цілим з заслонкою. І один зуб зломаний. Цього достатньо, щоб сервопривод абсолютно вже не працював. Якби шестерня знімалася з заслонки, а хід тієї заслонки всього 90 градусів, можна було би просто переставити на якийсь інший кут ту шестерню і задіяти інші, ще до того не задіяні зуби приводу. Можна купити ремкомплект, який набудовує на стару шестерню нову. Моторчик сервоприводу ставить ще трошки далі від пічки, щоб було співосно нові шестерні. І таким чином вузол працює. В мене немає ремкомплекту і немає часу. У мене є тільки 2 години цей вузол відремонтувати. Я взяв канцелярський ніж і відрізав ту шестерню, яка є одним цілим з заслонкою пічки. І отримав в руках просто кільце з зубцями, всередині якого того кільця є один паз. Я пішов в гараж і знайшов палець невеличкий, 25 мм в довжину і 10 мм в товщину, в діаметрі. Я зробив 90 градусів між ними, 2 паза. Один паз буде задіяний там, де воно в пічці є паз. Другий паз, для того, щоб я шестерню просто поставив 90 градусів в інший бік, в будь-який інший бік. І задіяв ті зуби, які ще були не задіяні. Зараз я це все зберу, і вузол буде працювати. Через 2 години, без ремкомплекту, в будь-яких, абсолютно, можна сказати, гаражних умовах, вузол є відремонтований. Дякую, пишіть.